Рік тому вперше на Поділлі у Хмельницькому трансплантували серце. Уже через місяць після того почалось повномасштабне вторгнення, і воно попсувало чимало наших планів і намірів. Як війна впливає на наші серця от в прямому сенсі цього слова, і як позначається на роботі Хмельницького обласного серцево-судинного центру? Про це ми спілкуємось із його директором і практикуючим кардіохірургом Андрієм Кланцею. Вітаю. Вітаю. Передусім, пане Андрію, поцікавлюся, як почувається той чоловік із пересадженим серцем. Минув рік, як ми йому успішно трансплантували серце з нашими колегами з Інституту серцево-судинної хірургії Амосова. Власне, нам вдалося отримати гарний результат одразу, і на сьогоднішній день пацієнт в гарному стані, регулярно навідує нашу клініку, живе звичайним своїм життям, фізично активний, відчуває себе здоровішим, ніж це було, безумовно, до операції, і на сьогоднішній день він може провадити повноцінне життя людини. Не бачила я впродовж цього року інформації про нові трансплантації у вашому центрі. Їх не було? Так, на жаль, не вдалося після тієї трансплантації провести наступну, хоча в листку очікування ми маємо сформований лист, ми маємо там 5 пацієнтів, щодня розглядаємо нових пацієнтів, яких могли би включити, проводимо лікування, діагностику. Проте, на жаль, війна суттєво вплинула на наші плани, і це те, що не вдалося зробити за цей рік. І, на жаль, для нас, хоча ми приділили для цього достатньо зусиль, ми готові повністю, у нас щодня є готовність на проведення чергової термінової трансплантації, тому що знаєте, що це питання не планове, це з'являється донор, і треба в межах доби це вирішити, це питання. Тому ми готові, але сподіваємось, що цього року ми далі будемо провадити трансплантацію серця в Хмельницькій області. У нас є для цього сили, засоби, є кошти, які для цього потрібні, тобто пацієнти будуть, знову ж таки, отримати цю допомогу безкоштовно, і ми про це ще раз нагадуємо нашим і слухачам, і глядачам, і щоб вони не хвилювалися, тому що це, ну, але наші пацієнти, які на листі очікували, вони про це знають. Ви зараз кажете про безоплатну допомогу саме щодо трансплантації, так. А скажіть, будь ласка, на які ще операції або на які послуги можуть розраховувати і в яких випадках безкоштовно пацієнти? Не зважаючи на активні бойові дії, не зважаючи на ці тривоги, на те, що країна знаходиться в критичному стані фінансовому, проте держава знайшла в собі сили і фінансує програму медичних гарантій, і вона її профінансувала так, як обіцяла з початку року, ще до війни. І відповідно ми провадимо свою діяльність з урахуванням нашого контракту з НСЗУ, тобто наші пацієнти в ургентних станах отримують допомогу безкоштовно, наприклад, пацієнти з гострими інфарктами міокарду не витрачають кошти абсолютно на проведення такого лікування. Інколи воно може бути і 2, і 3 тижні, а пацієнти отримують все за рахунок держави. І всі складні процедури, і коронарографії, і стентування, і медикаментозне лікування, інтенсивна терапія в реанімації – все вона за кошти державні, тобто за ті кошти, які ми отримаємо від НСЗУ. Багато інших процедур, діагностика теж проводиться в амбулаторно-поліклінічному відділенні безкоштовно. Тобто ми не беремо плату за ультразвукову діагностику чи за щось інше. Все залишається в тих самих правилах, які були встановлені на початку року, незважаючи на війну. Деякі втручання, які дороговартісні, які не повністю покриваються НСЗУ виплатами, безумовно, там є якісь певні витрати пацієнта. Пацієнти про це знають, ми їх про це повідомляємо. І, власне, таким чином ми можемо надавати весь спектр допомоги, як і до війни на сьогоднішній день. Але на ургентну допомогу пацієнти абсолютно точно розраховують, приходять, отримують. Наприклад, кардіостимулятори пацієнти отримують безкоштовно, клапани серцеві безкоштовно і багато інших речей, які раніше навіть не можна було собі уявити. Тобто на 23-й рік вдалося законтрактувати з НСЗУ всі ті медичні пакети, які були і в попередні роки? Так, да, ми законтрактовані. Єдине, що ми ще не маємо самого контракту, але процедури проведені.
І поки що на сьогоднішній день жодна клініка в Україні, тільки ми не отримали контракти, але ми сподіваємося, що з дня на день їх отримаємо, і вся ця фінансова частина теж врівноважиться, тому що поки що ні. Але оцей період очікування, він не позначається на тому, що якщо в людини щось трапилось, все? Ні, у нас ми маємо резерви, ми маємо те, що ми закуплено нами попереднього року, маємо певний запас цих і медикаментів, витратних матеріалів, і, відповідно, працюємо так, начебто у нас все без змін. Якщо складається така ситуація у людини, у якої, наприклад, прописка там Херсонська чи Луганська, у неї гострий випадок, може розраховувати на безоплатну допомогу? Абсолютно точно. Ці пацієнти внутрішньо переміщені особи, чи просто вони проїжджали через Хмельницьку область, і їм стало зле, і їх привезла швидка, вони абсолютно точно можуть розраховувати на весь спектр допомоги, так як начебто вони проживають в Хмельницькій області. Це і згідно реформи, про другий етап реформи, про спеціалізований вид медичної допомоги. Тобто це все входить. Власне, основне, що пацієнт мав підписану декларацію з сімейним лікарем, і, в принципі, 99,9% пацієнтів мають ці декларації, проблем не виникає. Той 1%, який немає, ми допомагаємо це швидко організувати, вони швидко знаходяться, і все. Це єдина така обов'язкова умова, тому все ж таки нагадую нашим пацієнтам, можливо, майбутнім, да, які будуть потрапляти десь у лікарні, вони повинні підписати договір з сімейним лікарем, обов'язково. Стресові ситуації, пов'язані, зокрема, із війною, от вони насправді позначаються на виникненні серцево-судинних захворювань або на їх загостренні? Безумовно, серцево-судинні захворювання – це стресозумовлені захворювання в багатьох випадках, особливо загострення серцево-судинних захворювань і їх ускладнення. Тобто, якщо пацієнт тривалий час хворіє на ішемічну хворобу серця або гіпертонічну хворобу, порушення серцевого ритму, стрес значний посилює прояви захворювання, загострює і призводить до тих ускладнень, які можуть і вплинути на тривалість життя. Це інфаркт, інсульт, це життєво загрозливе порушення ритму. І таким чином ми говоримо, да, що цей рік він вплинув суттєво на приріст пацієнтів, які звернулися до нас. У нас на нашому сайті, у нас на нашій сторінці у Фейсбуку можна побачити ці коментарі. Ми показали, що цього року, не дивлячись на те, що складно всім працювати і всі умови проти того, що пацієнти з'являлися на планове лікування, ургентних пацієнтів стало суттєво більше, і в нас приріст суттєвий по всім параметрам зростання кількості процедур, і діагностичних, і лікувальних, і, відповідно, стаціонарних пацієнтів теж. Оце наскільки це зростання? Чи в відсотках, чи в кількості? По кожній із позицій від 10 до 30%. По стаціонарним пацієнтам це близько 15%, по амбулаторним пацієнтам це близько 30%, по інфарктам це трошки більше навіть за 30%. А чи вистачає лікарів, взагалі медперсоналу і потужності центру для того, щоб кваліфіковану допомогу надавати? Це слушне питання, оскільки вважається, що, в принципі, скільки би ми до нас не поступили, ми повинні всіх прийняти. Але умови так складаються, що ми мали певні плани на розвиток закладу до війни, і ми частину цих планів втілили в життя. Оцей корпус, в якому ми зараз знаходимося, і де ми надаємо ургентну допомогу пацієнтам з гострими станами в кардіології, це інфаркти, передінфарктні стани. Нам вдалося збільшити пропускну здатність нашого центру на 50%. І відповідно ми, якщо приймали 3 роки назад 300-400 інфарктів, то цього року ми прийняли 1100 майже. А раніше це було просто неможливо, тому що ні можливості інтенсивної терапії, ні фахівців достатньої кількості, щоб зробити такий об'єм, 3 роки назад у нас не було. Тобто ми до цього готувалися. Обладнання, умови і фахівці. Ми досягли зараз майже
ну, десь приблизно 90% пропускної здатності. Тобто ще 10% і далі нам потрібно отримувати якусь більшу можливість. І ми над цим теж працюємо. Цього року ми плануємо на півночі області, ми формуємо відділення інвазивної кардіології, де ми будемо надавати пацієнтам з гострими станами в кардіології, теж з інфарктами, щоб їх не везли з півночі там, за 120 кілометрів, наприклад, там, самі віддалені наші точки, не везли в Хмельницький, а ближче швиденько доставляли їх в таке місце, де наші фахівці на сучасному обладнанні можуть надати. Нам місто Нетішин, міська рада виділила там територію в лікарні своїй, ми орендували цю територію, створюємо там відділення. І разом з Мінетішинською міською радою придбали обладнання сучасне, яке зараз встановлюється. От сьогодні, це вже цього тижня, можливо, буде завершення. І ми так плануємо з лютого місяця почати функціонування того відділення. І відповідно це розвантажить наш центр і збільшить пропускну здатність знову ж таки нашого центру. І таке саме відділення у нас функціонує уже третій рік у Кам'янці-Подільському. Єдине, що минулий рік, оце війна, у нас була проблема з обладнанням, на якому ми працюємо, ми його ремонтували, а через війну дуже складно було досягнути, скажімо, тої швидкості, яку ми хотіли в ремонті, і ніяк не могли це до кінця року здійснити. Ну, вже на виході теж ремонт, десь там у лютому місяці, ми відновимо діяльність відділення і там. І це теж збільшить нашу пропускну здатність. Відповідно, ми плануємо і цього року збільшити кількість пацієнтів, яким надана сучасна допомога, ну, на 25-30%. Ну, от, крім того, ми планували збільшити кількість пацієнтів, яким надана сучасна кардіохірургічна допомога, в тому числі і трансплантація. Ну, от, проте, на жаль, плани по будівництву нового корпусу не обірвалися разом з початком війни. Ну, тому ми шукаємо далі можливості розширення території, тому що ми зараз орендуємо невелику територію в госпіталі ветеранів війни, де ми там локалізуємо наше кардіохірургічне відділення. Це не зовсім дозволяє виконати той об'єм, який ми можемо виконати тими фахівцями, якими є, і тим обладнанням, які є. Тому ми шукаємо можливості інші. Крім того, все ж таки госпіталь ветеранів війни постійно завантажений пораненими, які проходять там реабілітацію, тому в цьому теж є певне питання. Ми хочемо так, щоб і ми нікому не заважали, так, і, але щоб ми не були без розвитку, тому бо щоб пацієнтів більше. Наприклад, на днях ми плануємо оперувати пацієнта, у якого є уламкове поранення грудної клітки, там є уламок, який розташований під основою серця, його треба звідти видаляти. Ну, власне, це питання, там пацієнт поранений, він зараз стабілізований, і ми десь плануємо це найближчий час робити. Як часто доводиться робити такі операції, і наскільки ваші фахівці готові до таких операцій, пов'язаних із пораненнями? Насправді, ми рідко долучаємося саме до хірургії у поранених. Більшість поранених в Хмельницькій області, які потрапляють уже подібними пораненнями грудної клітки, це такі пацієнти, які оперуються в тих госпіталях, які найближче до передової знаходяться, тому що вони, на жаль, не можуть доїхати до у нас там чи до якоїсь іншої подібного регіону, як ми. Вони найближче до місця поранення оперують, тому ми тільки можемо реабілітувати цих пацієнтів, це і поки що. Ну, а це випадок, коли пацієнт таки доїхав, і от він є, і ми будемо ним займатися. Тому ми готові, тому що військовий стан, ми пригадали військово-польову медицину, яку ми вивчали в університеті. Зараз наш флагман кардіохірургії Інституту Амосова має кафедру військову, відділення військової медицини, де ми онлайн можемо займатися, власне, це теоретичні напрацювання, хоча в них є і практичні, вони ближче до передової, вони оперують періодично пацієнтів, які поранені. Тобто ми маємо де навчатися, і це робили, і в принципі готові до виконання будь-яких, ну що все ж таки поранення зазвичай це не складні реконструктивні втручання, це от видалення уламків, якщо там або щось подібне, воно доступне для жителів нашої області, доступне для поранених, які поступлять до нас, і ми зможемо будь-якому із поранених надати допомогу в повному обсязі. І ще такий от момент а період вже тривалий із вимкненням світла. Як вирішуєте це питання? Чи це позначається на роботі вашого центру?
Завдяки тому, що ми об'єкт критичної інфраструктури, безумовно, нас практично за цей складний період часу, коли блекаути були тривалими, і коли вони були не зовсім прогнозованими, коли раптовими, ми в більшості 99% часу не були відімкнені від електропостачання. Але на страховку у нас є, і він кілька днів, кілька разів на місяць підстраховував нас, коли напруга в мережі значно знижувалась, навіть без повного відімкнення. Наше обладнання таке, що воно потребує стабільного, нормального електропостачання. Тобто це не лампочка, яка може горіти при меншій напрузі, тут є сучасне обладнання. І воно просто не вмикається, якщо напруги недостатньо. Так от, у нас є дизельна електростанція у дворі нашого закладу, яка дозволяє нам повноцінно працювати при повному відсутності електропостачання. Тобто, якщо відсутнє, він вмикається одразу, пів секунди затримка, і він працює. Якщо падає напруга, ми примусово його включаємо. Маємо можливість в будь-який час проводити лікування пацієнтів, навіть якщо світла в місті немає взагалі. І те саме стосується госпіталя ветеранів війни, де в нас кардіохірургія локалізована. Там теж зараз удосконалюють електропостачання. В них є теж дизельний генератор, і ми маємо можливість хірургію там проводити повністю. І на завершення, оскільки всі ми проживаємо зараз такий період стресу, постійного стресу, чи більшою, чи меншою мірою, хотілося почути від вас таку рекомендацію, от якими симптомами не можна легковажити і неодмінно обов'язково звертатися до кардіолога? Добре, що ви запитали, ми точно не повинні нагадати нашим пацієнтам, що якщо в них виникає різкий біль в ділянці серця, тобто це грудна клітка, це ліва половина грудної клітки, це спина зліва під лопаткою, наприклад, да, різкий біль, який нічим не мотивований, і він раптово виник, і він інтенсивний з страхом смерті або супроводжується задишкою, пітливістю, потрібно одразу дзвонити в швидку допомогу, викликати, або якщо ви поруч біля лікарні, до неї зайти. Якщо це виникають порушення ритму, пацієнт відчуває, що серце стало битися не так, або дуже рідко, або дуже часто, і паморочиться в голові, потрібно одразу викликати швидку, а не чекати, поки сусід прийде, поміряє тиск там, або будь-що інше. Тому що інколи ці симптоми вони можуть бути близькими до фіналу життя, тому потрібно на це реагувати. Задишка, яка раптово виникне, це такі ургентні покази. Якщо пацієнти хворіють вже тривалий час, і вони знають, що у них почастішали симптоми, у них погіршився їх перебіг. Попередні медикаменти вчора допомагали, а сьогодні ні. Потрібно одразу звертатися до свого кардіолога, сімейного лікаря, якщо сімейний лікар цим займався тривалий час, і в профільну клініку, тобто до нас, ми готові надавати допомогу. Пане Андрію, дякую вам за розмову. Дякую вам.